Новий тиждень традиційно зустрічаємо новими інформаційними підсумками. В студії Форум ТВ працює Роксолана Буяк. Вітаю вас! В Канаді вже розпочався сезон лісових пожеж. Через лісові пожежі, що набирають сили у провінціях Альберта, Британська Колумбія та Манітоба, наказ на евакуацію отримали понад 5 тисяч людей. Поблизу містечка Форт Нельсон на півночі Британської Колумбії зафіксовано щонайменше 2 пожежі, які вже знищили більше 600 квадратних кілометрів лісу. Близько 5 тисяч мешканців муніципалітету отримали наказ негайно покинути свої домівки. В провінції Манітоба пожежа поблизу населеного пункту Кренбері-Портич протягом останніх 2 днів зросла вдесятеро, сягнувши 35 тисяч гектарів. Через вогонь довелося закрити частину провінційної автотраси і евакуювати приблизно 400 мешканців. Через посушливу, теплу та вітряну погоду загалом в Канаді зафіксували більше сотні лісових пожеж, які швидко зростають. Я також нагадаю, що минулого року Канада пережила найбільш руйнівний сезон лісових пожеж в історії країни. За прогнозами експертів, цього року країні слід готуватися до ще більшої кількості пожеж. Канада дає понад 76 мільйонів доларів на ініціативу Німеччини з пошуку систем протиповітряної оборони для України. Про це заявив міністр оборони Канади Білл Блер 10 травня за підсумками зустрічі з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом в Оттаві. Канада долучиться до ініціативи Берліна, яка об'єднає гроші і ресурси міжнародної спільноти для швидкого пошуку і постачання систем протиповітряної оборони для України. Військовослужбовці канадських збройних сил наразі перебувають в Німеччині у складі групи сприяння безпеці, яка допомагає полегшити передачу військової допомоги Україні та планує негайні та довгострокові потреби у навчанні Збройних сил України. Я також нагадаю, що уряд Німеччини запустив ініціативу з пошуку додаткових засобів протиповітряної оборони, які можна передати Україні 17 квітня. Берлін пізніше повідомляв, що обговорює з Данією та Нідерландами фінансування цієї ініціативи. Ну а тим часом прем'єр-міністр Канади підтвердив участь у глобальному саміті миру, організованого Україною. Джастін Трюдо під час розмови з президентом України Володимиром Зеленським підтвердив, що візьме участь у глобальному саміті миру, який відбудеться в Швейцарії в червні. Канада очолює міжнародну коаліцію за повернення примусово переміщених українських дітей. Її участь у саміті миру принципово важлива для повернення тисяч людей додому. Про це написав Зеленський за результатами розмови. Також політики обговорили поточну ситуацію на полі бою та продовження оборонної підтримки Канадою України. Минулого тижня також стало відомо, що Швейцарія проведе глобальний саміт миру, ініціатором якого виступає Україна. Саміт відбудеться 15-16 червня на курорті Бюргеншток в кантоні Нідвальден, поблизу містечка Люцерн. Усього Україна розіслала запрошення на глобальний саміт миру понад 150 країнам та міжнародним організаціям. Сенат Канади підтримав у другому читанні законопроєкт про визнання вересня місяцем української спадщини. Про це повідомило посольство України в Канаді. Законопроєкт, який вніс сенатор Стен Кучер, передбачає відзначення української спадщини на національному рівні. Українське дипломатичне відомство наголошує, що з початку повномасштабної російської агресії було зруйновано або пошкоджено 1062 об'єкти культурної спадщини. Намагаючись стерти культуру та історію України, Росія прагне стерти саме поняття української нації. І тому сьогодні важливо доносити світові та розповідати про українську культуру та історичну спадщину, кажуть дипломати. До інших новин. Розвідка Канади заявляє про зростання іранської агресії. Таємні операції іранської влади в західних країнах останнім часом стають дедалі агресивнішими, зазначають розвідники. Канадська служба безпеки та розвідки вказує, що Іран продовжує вести ворожу діяльність в Канаді і за прогнозами у цьому році для підтримки режиму так само переслідуватиме своїх ворогів, навіть якщо вони живуть за кордоном. Про це йдеться у щорічному звіті канадської розвідки. Іран прагне стати впливовою державою на Близькому Сході, поширюючи свій вплив на Ірак, Сирію та Ліван. Розвідка також каже, що протидія Сполучених Штатів, Ізраїлю та інших держав амбіціям Ірану призвели до того, що Тегеран
почав шукати неформальних альянсів із антизахідними державами, такими як Російська Федерація. Як наслідок, Іран сформував те, що він називає «вісь опору». Іран та його спецслужби таємно збирають інформацію про іранців, які проживають за кордоном та виступають проти іранського режиму, а також намагається посилити антиізраїльські настрої на Заході. Канадська компанія «Рошель» планує розпочати виробництво броньованих машин в Україні. В компанії вже є кілька майстерень по всій Україні, які здійснюють ремонт та обслуговування автомобілів. Також «Рошель» знаходиться на завершальній стадії з планування локалізації частини їхнього виробництва в Україні. Станом на зараз у Канаді в «Рошель» працює понад 200 новоприбулих з України, які отримали унікальний досвід, працюючи з компанією. Багато з них прагнуть повернутися в Україну та продовжити виробництво продукції у своїй країні, роблячи внесок у місцеву економіку та збільшуючи присутність компанії там. Втручання Китаю у вибори може підірвати демократію в Канаді. Канадська розвідка заявила, що Китай використовував обманні методи, намагаючись вплинути на формування політики на всіх рівнях влади, а також в наукових колах та засобах масової інформації. Китай і організації, пов'язані з комуністичною партією КНР, залишаються постійною загрозою для інформації, технологій, демократичних інститутів та діаспори Канади, заявили у розвідці. Там також кажуть, що зусилля Китаю щодо крадіжки технологій, цитую, «приголомшують». Діючий уряд представив минулого понеділка законопроєкт, спрямований на протидію іноземному втручанню. Пропонується створити реєстр осіб, які лобіюють інтереси іншої країни, та надати розвідці більше свободи в обміні інформацією з громадськістю. Своєю чергою, Міністерстві закордонних справ Китаю заявили, що Пекін ніколи не був і не буде зацікавлений у втручанні внутрішні справи Канади. Проте на початку квітня канадська розвідка дійшла висновку, що Китай втручався у вибори в Канаді у 2019 і 2021 роках. Втім, як заявив прем'єр-міністр Джастін Трюдо, на їх результати це не вплинуло. В обох випадках переможцями перегонів стали ліберали. Канада утрималася під час голосування щодо членства Палестини в ООН. Канада є однією з 25 країн, які утрималися під час голосування щодо членства Палестини в Організації Об'єднаних Націй. У п'ятницю 10 травня Генеральна асамблея Організації ООН переважною більшістю голосів визнала право Палестини на членство в організації та закликала Раду безпеки схвально переглянути прохання країни стати 194-м членом ООН. Резолюцію підтримали 143 країни, 9 проголосували проти, включно з Ізраїлем та Сполученими Штатами, а ще 25 утрималися. Разом із Канадою утримались також Великобританія, Швейцарія та Україна. Позиція Канади щодо Ізраїлю та Палестини залишається непохитною вже десятка років. Єдиним життєздатним рішенням для миру на Близькому Сході є створення двох держав, йдеться в заяві Міністерства закордонних справ Канади. В зовнішньополітичному відомстві зазначили, що Канада вирішила утриматися від резолюції Генеральної асамблеї у відповідь на спроби перешкодити реалізації рішення про створення двох держав. У своїй заяві МЗС Канади звинуватило як керівництво Ізраїлю, так і керівництво сектора Гази у зриві зусиль щодо рішення про створення двох держав. На сьогодні у мене все. Я дякую, що ви з нами. На все добре!